трошки відійдемо, люди стануть, видно буде. Побачити усі статті, які були порушені. Це не тільки 171 стаття Кримінального кодексу України про перешкоджання журналістській діяльності. Це ще усі ці статті, які ви зараз бачите, які ми взяли. В тому числі стаття 349, яка називається «Отримання в заручниках», оскільки наші колектори мали фактично заручників, і в тому числі це стаття про незаконне позбавлення волі, потім стаття перешкоджання і грабіж. Я думаю, що недостатньо буде просто відсторонити людину. Ми знаємо ці трюки, тому що відсторонити – це значить просто заховатися і не потім якесь буде об'єктивне розслідування, і Мецгер поновиться на своїй посаді. Ми вимагаємо звільнення Мецгера за конкретне порушення конкретних статей нашого Кримінального кодексу України, які стосуються діяльності журналістів. Не тільки його, але й тих людей, які були причетні до цього всього. Тобто це Володимир Піхалов, це охоронці, які застосовували насильство до журналістів. Тобто це не має бути якась така формальний жест, коли людина за власним бажанням просто пише, що відсторонити мене на час розслідування. Мають понести відповідальність всі ці люди, які були причетні до цього. Це не обмежується Мецгером. Це лише наслідок послідовної політики, хамства і жлобства з боку представників влади до журналістів, які ми спостерігаємо навіть від чинної влади вже системно і давно. Тобто і навіть щодо схем можна згадати як мінімум Юлію Мендель, яка накидається на Андрушка, і потім президент Володимир Зеленський, який мало того, що не вживає щодо цього якихось заходів, так він ще з цього приводу спочатку висловлює якісь жарти свої, да, Юля, ти нікого сьогодні не штовхала, а потім розповідає про те, що дівчинка буде захищати. Тобто йдеться про те, що в нас культура зневажливого і хамського ставлення до журналістів з боку влади культивується давно. І якщо не буде змінена ця культура, такі ситуації будуть повторюватися. Знаєте, що на даний час за процесуальним керівництвом Голосіївської окружної прокуратури здійснюється досудове розслідування за фактом перешкоджання роботі журналістів програми «Схеми». Сьогодні були заплановані проведення процесуальних дій. Це мало відбутися під час заходу, а саме прес-конференції. На жаль, за 20 хвилин до його початку нам повідомили про те, що цей захід скасовано. Тим не менше, сьогодні і зараз фінансову установу пройшли представники поліції та прокуратури для здійснення цих процесуальних дій, а саме вручення підозр особам, які фігурують на відео, щодо перешкоджання роботі журналістів. Це